Наталя тільки-но успішно склала практичний іспит з водіння на категорію «Б». Жінці трапився маршрут номер 13. Каже, всі маршрути пропрацювала напередодні. Коли в автошколі навчалися, тоді вивчали 13 маршрутів. Головна спеціалістка сервісного центру Міністерства внутрішніх справ у Миколаївській області Ніна Хмалевська каже, на початку повномасштабного вторгнення існував один маршрут для складання практичних іспитів, що призводило до великого скупчення транспорту на дорозі. Було прийнято рішення і загалом по всій державі оновлено маршрути для складання практичних іспитів. На сьогодні, наприклад, в Миколаєві існує 13 маршрутів для складання практичних іспитів усіх категорій. З 15 вересня миколаївці складають практичний іспит по новим затвердженим картам. Ніна Хмалевська каже, маршрути розробляли фахівці, враховуючи наступні критерії. По-перше, щоб вони не були віддалені від сервісних центрів початок і кінцева точка маршруту, щоб вони не заважали іншим водіям пересуватися саме центральними магістралями нашого міста. І для того, щоб розгалужити саме пересування транспортних засобів з кандидатами у водії. Наявність дорожньої обстановки, наявність розмітки, наявність дорожніх знаків. За словами Ніни Хмелевської, учень перед початком іспиту тягне випадковий білет з одним з 13 маршрутів. Обрана маршрутна карта і стає екзаменаційною задачею. З маршрутами можна ознайомитися на сайті Головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. У розділі «Послуги» натискаємо посвідчення водія, відкриваємо маршрути для перевірки навичок керування транспортними засобами, обираємо область та сервісний центр свого населеного пункту. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.